Представники німецької компанії Tefel Schneider демонстрували працівникам Обухівського водоканалу новий прилад, який дозволяє знайти пробоїни в трубах безконтактним шляхом. Mit diesem Gerät und anderen Geräten mit auch Ultraschall suchen wir die Fehler. С этим прибором и с другими приборами мы можем находить повреждения с помощью ультразвука. Принцип дії такого приладу у двох датчиках, які розташовуються на різних кінцях водопроводу, після чого завдяки ультразвуковому сигналу визначається місце пробоїни. Classifizieren die Fehler, wie schlimm das ist. Ми можемо класифіцировати, определити, наскільки велике повреждення. Його використання можливе у роботі багатьох комунальних підприємств і у тепломережах, і у водоканалізаційних системах. В обухівських водоканальщиків такий прилад старої моделі вже є. Кажуть, в роботі гарно допомагає. У нас він такий є. Він зараз вони пропонують цей прибор вже більш новіший, мають більше його досягнення. Тому кому потрібно, пусть зараз закупляє такий прибор. Представники Tefel Schneider пропонують не лише системи діагностики, сучасні методи усунення пробоїв до вашої уваги. І пропонувати методи санації, реновації трубопроводів без повреждення дорожніх полотен або розриття траншей. Das sind halbflüssige Schläuche, die von Schacht zu Schacht gezogen werden. Это полужидкие рукава, которые затягиваются в трубопровод через колодцы, от одного колодца к другому. Mit UV-Lampen wird diese Flüssigkeit ausgehärtet. С помощью ультрафиолетового света эта полужидкая пластмасса отвердевается. Und das machen alles Roboter unterirdisch in diesen Röhren. Всю эту работу выполняют роботы под землей. На практиці в нашому місті такий метод усунення неполадок уже використовували. Три роки тому під рікою Стугна ліквідували пробоїну. Зробили санацію трубопроводу під річкою Стугна на магістральному водоводі. Про переваги такого діагностування і ліквідації аварій можна говорити багато, адже комп'ютерна діагностика дозволяє визначити і усунути несправності без порушення асфальтного покриття, без значних фізичних і матеріальних витрат і за малий проміжок часу. Наприклад, діагностування пробоїни можливе за півгодини, так що будемо сподіватися, що прогресивні сучасні технології приживуться у наших комунальних службах. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія БАРТ.